Що там, дивиться вниз вона працювала? Вниз трохи дивиться камера. Так, ну що, ми прикриваємо вас підход к дому, да? Ну да, ви давайте вперше виграєте. Ми спочатку пропустимо ігру, потім вже... Не-не-не, ви біжите перші, сразу наліво і займаєте. А ми прямо біжимо, А ми прямо, блядь, в домик забігаємо. Тільки не... Вона, тільки не біжіть напроти коридора. В домик давайте, в домик, блядь! Противник за під домиком! В домику противник, осторожно! Серега, Серегу минус. В домику противник с той стороны. Я пару противников. Блять! Я не попав. Тебе там в дерки ром противник. Авария. Стой, ты ни разу не попал? Нет. Все. Понимаешь его? Сейчас подожму тогда. Сука. Что ты делаешь?
протилежного краю, що ми вже половину зайняли. Половину домика ми вже зайняли. Давайте діляночки стоїть, де там був п'ятачка, смотрю. Кажу, ти де ще походиш? Снизу домика розбудував. Ну, вот видишь, в эту сторону. Надаю. Я за тобой ждал. Що ти говориш? Кажу, я зверху в комнаті надбував. Не попав. Блять, нема гранат, пацани. Ваня, ти живий? Да, я тут снова так стою и стреляю. Противник возьмет здание с той стороны. Свой. Часть противника на дороге. Повязки надо повязывать. Осторожно, я тут в коридоре. Свои в коридоре свои. Слушай, блядь, как ты проебал? Слухай? Рома! Давайте до мене, хто в домик? Ваня, комната. Там крайньому правда наша. Со стороны дамбы в комнате противник. Понял. Кто я живей тут? В них.